Колосальний пласт архітектури Волині потребує професійного дослідження. Вирішили науковці з Водного, від слова до діла – один крок. І от пил століть стертий з креслень, планів міст, замків, фортець та монастирів. Часи Речі Посполитої та Російської імперії постали перед сучасниками ніби вживу. Ми пам'ятаємо знаменитий вислів Миколи Гоголя, який колись сказав, що архітектура теж це кам'яний літопис світу, який промовляє навіть тоді, коли вже мовчать і пісні, і перекази, і коли вже нічого не говорить про той народ, який пішов в небуття. Бестселером стала книга Петра Ричкова, написана у стилі мандрівних нотаток про архітектуру південної частини Рівненщини. Основою вітчизняного архітектурознавства стали роботи науковця, присвячені дослідженню будівельної спадщини князів Острозьких. Роботи архітекторів університету не відірвані від життя. Так, упродовж останнього часу на основі наукових досліджень було паспортизовано 70 архітектурних споруд краю. Наші дослідження, вони є прикладними. Знову таки, я думаю, що прийде час, коли і ці дослідження будуть розвинуті у вигляді проєктів реконструкції, реставрації тих об'єктів, які ми досліджували. Науковці кафедри спільно із студентами досліджують пам'ятки архітектури історичних місцин області та України. Дослідники переконані, це ще один крок до інтеграції волинських пам'яток в європейський простір. Алла Сищук, Сергій Сав та інформаційна програма «День».